Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ємпіль ТВ. В ефірі новини понеділка, 20 листопада, і сьогодні у випуску ви побачите. Протягом вихідних росіяни завдали по Ямпільщині 60 ударів з артилерії. Дружина загиблого правоохоронця з Ямполя Олена Фараонова через волонтерів передала автомобіль чоловіка на фронт. Ямпільчанин Іван Бурнос отримав важкі поранення в ході бойових дій. Вихідними російські військові завдали по Ямпільщині 60 ударів з артилерії. Як повідомляє оперативне командування «Північ», суботу 18 листопада росіяни били по Чуківці Дружбівської громади. Зафіксовано 57 вибухів. А у неділю 19 листопада вони тричі ударили по Марчихині Будісвейської громади. Крім того, зафіксовано 22 удари з міномету. Всередину Буді росіяни вбили 51-річного чоловіка. Подія сталася 19 листопада близько 18:30. Тоді вони з мінометів обстріляли будинок, де проживав загиблий. Прокуратура відкрила провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Дружина загиблого правоохоронця з Ямполя Олена Фараонова через волонтерів передала автомобіль чоловіка на фронт. В цей автомобіль Руслан вклав душу. Це конструктор, який він збирав біля 3 років і дуже його любив. А тому мови про продаж бути не могло, цитують слова Олени волонтери. Зазначається, що автомобіль мав їхати на Херсонський напрямок, але після зміни обставин його вирішили передати сумським волонтерам. Я хочу, щоб про Русіка, саме так його називали друзі, пам'ятали, і він у пам'яті людей залишився назавжди світлою та доброю людиною, професіоналом своєї справи, говорить дружина загиблого. Український військовослужбовець з Ямполя Іван Бурнос отримав поранення в ході бойових дій. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомив брат Івана Олександр Мурадашвілі. У воїна численні поранення ніг, потрібна термінова операція, тож родина військовослужбовця потребує грошової допомоги. Кореспонденту Ямпільського інформаційного агентства вдалося поспілкуватись з Іваном телефоном. Військовий розповідає, що поранення отримав в Донецькій області на околиці Серебрянського. Нашим захисникам там вдалося зайняти російські позиції, але окупанти накрили їх з артилерії. Снаряд влучив у бліндаж, де перебував наш земляк. Вчора, 20 листопада, у Дружбі прощались з українським військовослужбовцем Віктором Наливайком. Чоловік загинув 31 жовтня під населеним пунктом Сергіївка Сватівського району Луганської області. Як інформує міська рада, Віктор Васильович Наливайко народився 16 вересня 1968 року. Був призваний на військову службу 17 лютого 2023 року. Загинув, виконуючи бойове завдання, до останнього був вірний військовій присязі, проявив стійкість і мужність. Примусової евакуації дітей з 30-кілометрової зони від державного кордону не буде. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх заявив, що евакуація торкнеться лише тих дітей, за яких відповідає держава. Це мається на увазі, це діти. Всі зрозуміли, що це діти, які там сьогодні мешкають в 30-кілометровій зоні. Да, дійсно, це категорія дітей, які опинились в складних життєвих умовах, виключно знаходяться в наших інтернатах обласного рівня. Це будинки сімейного типу, щоб вони не залишались сам на сам, коли ми з ними спілкувалися. Вони кажуть, коли ворог зайшов, евакуація їм була складна, бо там дітей 5, 6, 8, 10. І як з цими дітками виїжджати з нашої території, було дуже складно. Тому це питання було поставлено таким чином, щоб ми всіх їх мали на олівець, і як їм в цих ситуаціях допомагати громадами або обласним відповідними підрозділами для моменту ускладнення бойової ситуації, щоб ми їх могли вивести з загрозливої території, виключно цієї категорії дітей. Решта, які сьогодні виховуються в повних сім'ях, це все йде так, як воно в планах евакуації з своїми родинами, своїми батьками приймається рішення. Перепустки в прикордонних селах Шостенського району запрацюють з 15 грудня. Про це заявив заступник начальника Сумської ОВА Сергій Кропивченко.
За словами чиновника, перепустковий режим намагались запустити раніше і виготовили необхідну кількість перепусток. Але внаслідок ворожих ударів виготовлені документи були знищені. Крім того, постраждало обладнання для їх виготовлення. Що стосується перепусток на відвідування, то вони будуть опрацьовані до 30 грудня. У Глухові зафіксовано випадок вірусного гепатиту А. Про це сьогодні повідомила завідувачка Глухівським відділенням Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Марина Матвієнко. За її словами, небезпечна хвороба була завезена з Вінницької області. Лікарі радять дотримуватись профілактичних заходів. І наостанок про погоду. 21 листопада на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі – -2, -7, вдень – 0, -5 градусів Цельсію.